Я вас вітаю в ефірі «Точка зору». В гостях у нас сьогодні перша ракетка України Сергій Стаховський. Поговоримо про спорт і не тільки. Вітаю вас. Добрий день. Дуже дякую, що прийшли до нас. Дуже у вас такий напружений графік, як ми говорили до програми. Але все ж таки прийшли і дякую вам за це. Завершилися, почнемо зі спорту. Завершилася Олімпіада. Ви, напевно, дивилися. Обов'язково. Болівали за свою колегу, так? За Світоліну. Як вам взагалі її виступ? Ну, якщо чесно, мені здається дуже круто. Тобто привезти першу медаль з Олімпіади, будь-яку, чи то бронза, срібро, золото, це дуже круто безпосередньо для країни і для іміджу спорту. А, звісно, в неї була дуже важка сітка, важкі матчі. Якщо чесно, ось цей матч за бронзу, він мені здався фантастичним, тому що їй було фізично не дуже легко до цього вийти, тому що всі ці матчі, які вона грала до цього, вони були досить тривалими. І безпосередньо вже вона програвала цей матч за бронзу, вона програла і в другому сеті, і в третьому 1-4, і це було дуже феєричне повернення, скажімо так. Говорять, що там було дуже спекотно, і тому це такі складнощі були такі от фізичні, які таке дуже велике навантаження, все ж таки. Вона за перші три матчі награла десь 9 годин 45 хвилин на корті, і це три дні поспіль, і на четвертий день вона грала півфінал, тобто за вихід в фінали, це складно. В такому, звісно, по-перше, емоційному навантаженні, бо це Олімпіада, і для неї це було дуже важливо. Бо ми спілкувалися до, і ми там планували грати разом мікс, але, на жаль, нас не вийшло. І, по-друге, звісно, що, знаєте, ви програли там матч, такий трошку даун, скажімо так, емоційний, тому що ти хотів золото, ти хотів знайти фінал, ті шанси були. І після цього вернутися, грати за бронзу, дуже важкий матч, і там теж 2 з копійками години. Угу. Це реально дуже класно. Це досягнення, воно є історичним, по факту. Ви спостерігали як професійний спортсмен, все було чесно, скажіть? Ну, в тенісі все чесно. Насправді, в тенісі набагато чесніше, ніж решті спортів, тому що виходить 2 гравці і один виграє. Нічий немає, немає суддів, які можуть там присудити перемогу комусь іншому, бо він краще грав. Uh-huh. Тому все чесно, це дуже емоційний вид спорту, і було видно в кінці, як Ріні досить складно завершити його, тому що 6 або 7 матчболу тільки їй це вдалося. Хоча суперниця відіграла ці матчболи дуже, дуже класно. Я дивився всі ці моменти, і, звісно, ця медаль, вона дорого коштує. Сергій, скажіть чесно, уявляли себе на місці все ж таки і Світоліної, я там також все ж таки мог бути? Ви знаєте, да, цього року, звісно, мені було дуже шкода, бо я планував приблизно на Олімпіаді завершити кар'єру, і це було для мене дуже класно. На жаль, пандемія вона внесла свої зміни, вона змінила все, там, і графік, і змагань, він змінився з одного покриття на інше. Тобто ми минулого року грали тільки на ґрунті, через це там, я і в рейтингу впав, і мої шанси зменшились. Я відіграв в Лондон, я мав шанс поїхати до Ріо, а через сімейні обставини, через Зіку і вірус я туди не поїхав. І, в принципі, з моєї особистої точки зору це було правильне рішення, тому що в нас була дитина маленька на той час, після цього безпосередньо. А ось Токіо мені реально шкода. Так, звісно, там не було глядачів, це було таке дуже, скажімо, я не знаю, я не був всередині, тому атмосфери я не знаю. Це дуже важко, коли навіть Ріна грала за бронзу, там було, можливо, там 150, може 100 людей. Це дуже мало. Але по-різному говорять. Говорять навпаки, що відсутність глядачів, воно якось легше, що немає такого, знаєте, тиску, можливо. Ви знаєте, ми весь спорт, будь-який спорт, він заради глядачів. Без глядачів цей спорт він не має сенсу, тому що якщо ніхто не буде дивитись, то навіщо ми це робимо? Саме глядачі дають цю енергетику, вони створюють цю атмосферу, яка штовхає на якісь там такі. Звісно, Олімпіада тебе штовхає вся країна, бо вона дивиться у телебаченні, це ти розумієш. Але сама Олімпіада це зовсім інша атмосфера, і це дуже класно. І мені було дуже прикро, що саме олімпійці, які були цього разу, вони цього не відчули, тому що цикл Олімпійських — це 4 роки. І не всі олімпійці, які були цього разу, наступного разу ще потраплять на Олімпіаду. У вас дуже багато перемог. Я дивилась, готувалася до програми, багато перемог. Я не пам'ятаю їх всі. Але яку перемогу найбільше ви цінуєте, така, знаєте? Для мене перша була найважливіша. Це Загреб 2008 року. Це фінал проти Івана Любічича. Тобто я, насправді, там і до фіналу всі матчі для мене були дуже важливі, тому що це був перший мій титул. Я був lucky loser, тобто я програв в кваліфікації, і це було там вперше за майже 18 років, що таке трапилось. І для мене саме цей матч він є важливим, тому що я грав проти хорвата у
Хорватії, там 4,5 тисячі хорватів вболівали проти мене. Атмосфера була шаленою. Я коли вийшов на корт, я не чув, навіть як я б'ю по м'ячу, це було нечутно. А що вони викрикували? Ні, от це просто ну це постійна підтримка. Тобто, це не теніс, все ж не як футбол, але між розіграшами, коли ми ще не почали матч, тобто люди просто зайшли, вони там розмовляли, не було тиші. І я, ну, по-перше, мене так дуже було стресово, скажімо так, навантаження було велике. І я просто в цьому гукоті не чув навіть там своїх ударів. Звісно, коли ми почали грати, це все трохи придимнулося, але постійно, коли він вигравав, знаєте, там публіка аплодувала, кричала. І ну, для мене це, мабуть, такий дуже знаковий, тому що з цього моменту почалась моя професійна кар'єра саме вже, скажімо так, у найвищому ешелоні тенісу. До цього я там був між 150, 200, 130. А саме після цього змагання я пішов вгору, я потрапив там в топ-50, я довго сидів в топ-50, був 30-м. Я потім випав, вернувся. Тобто все вже було після. Якщо б не було цього змагання, цього титулу, цього матчу, то, можливо, в мене б не було такої кар'єри, якою вона була. Випав, повернувся. Наскільки це психологічно важко для спортсмена завжди, знаєте, так відчувати таку напругу, бути у рейтингу, бути так? Ну, в нас такий вид спорту. В нас кожного року ти маєш показувати топові результати, інакше ти просто випадаєш з цієї колії і все. І нам є дуже багато молодих гравців, які хочуть зайняти твоє місце. А у світовій сотні тільки 100 місць, а грає дуже багато. І всі намагаються туди потрапити. Тобто це дуже конкурентний спорт, в якому постійно треба себе тримати у тонусі, постійно треба тренуватись, постійно треба показувати хороші результати. Тобто бути 30-м – це дуже круто? Бути 30-м – це дуже круто. Ну, взагалі-то, як в теніс ви потрапили? Бо такий, знаєте, теніс – дуже дорогий вид спорту. Не для всіх, скажімо так, доступний. Так і є. Я через це, насправді, через те, що він недоступний був в той час. Зараз він більш доступніший в Україні. Але коли я був маленький, то він був дуже дорогим. І через це мені довелося їхати до Чехії. Я з 12 років півроку проводив у Чехії, півроку в Києві. Тому що мені запропонував безкоштовне тренування за кордоном. І, звісно, це ну, в умовах України це було неймовірно круто, тому що в Україні це все було дорого. Навіть якщо ми там тренувалися менше, то все треба платити корти, тренера, м'ячі, це все лягає на батьків. І тому мені просто пощастило, якщо чесно. Зараз я вже бачу, що є набагато більше клубів, набагато більше критих кортів, яких тоді було тільки два в Києві. Але ж це приватні, напевно, все ж таки. Це клуби, так, це не державні, але все ж таки, на жаль, через те, що їх більше, ціна на, ну, вона середньо падає. І є тенісні школи, є вже набагато більше тренерів, є люди, які в цьому знаються і які знають, як створити там умови. Клуби працюють над тим, навіть коли вони бачать якийсь потенціал в дитині, вони там роблять знижки, щоб тільки дитина займалася, щоб потенційно вони бачили, що вона може стати професіоналом. Тобто це все функціонує і це все класно, але все ж таки без підтримки державної, якоїсь системної, будь-який вид спорту, він не може розвиватись і досягати великих результатів. Про завершення кар'єри. От якось для спортсмена, знаєте, це я думаю, що це дуже важко так все ж таки зрозуміти, чи не важко, ну, поясніть. Тобто, що це для вас зрозуміти, що ну, потрібно ставити крапку? Ну, по-перше, для мене найпроблемніший аспект на даній стадії – це мотивація. Тому що я був на всіх рівнях змагань, я вигравав там, в мене 4 титули в одиночній, 4 парні, я грав всі великі шломи, я був в третьому раунді, в третьому раунді всіх великих шломів. Я обігрував там топових гравців. Для мене мотивація на даній стадії, коли ти стоїш там 200 умовно в світі, це важко, тому що ти бачиш цих молодих хлопців, які ще ніде не були. Вони це все дуже хочуть, в них все горить, вони там за кожен м'яч бігають, а ти розумієш, що ти вже там був. Ти розумієш, наскільки важко туди зараз вертатись. І ось саме цей емоційний стан, він до мене достатньо проблематичний. Плюс в мене троє дітей, в мене там виноробня. Це, ну, це акумулюється. Це важко все поєднати, да. Напевно, так. А все ж таки Олімпійські ігри. Це зовсім інше, звісно. Олімпійські ігри, гри за збірну – це щось, до чого я прагну, що я завжди хотів робити. І саме насправді через це я ще граю, тобто я не закінчив, тому що в нас є ще тут такий маленький шанс все ж таки увійти в світову групу Кубку Девіса, тобто в матчі за збірну. І це колись було моєю метою, коли я в 2006 році почав грати за збірну. У мене була мета ось саме один раз хоча б потрапити в світову групу. Ми 4 рази програвали плей-офф, тобто безпосередньо матч, щоб потрапити в світову групу. А нам просто не щастило з жребом. Ми грали там з Іспанією в Іспанії на ґрунті з Надалем, з Японією в Японії з Нішікорі на Харді.
проти Бельгії в Бельгії на ґрунті з Гофіном, ну і один раз на нейтральній території теж з Бельгією, але з Гофіном. Тобто, ну, нам просто не бракувало трохи фарту. Як ми вже сказали, що, в принципі, теніс такий дорогий вид спорту, а на тенісі можна заробити гроші? Якщо ви граєте добре, то так. Якщо ви стоїте в світовій сотні, то ви заробляєте гроші. Звісно, скажімо так, чим більше ви заробляєте, тим більше ви витрачаєте. Тому що теніс – це не умовний футбол, да, де все оплачує команда, ви отримаєте чисту зарплатню, всі податки, все. В тенісі все платите за свій рахунок. Тренери, переїзди, перельоти – це все йде за ваш рахунок. Тобто це дорогий вид спорту. Ну, в Харків ви приїхали не заради тенісу, так? Ну що, я був на кортах, я подавав. Були, так? Ну, тренуватися ж треба. Так, але ж все ж таки у вас такий винний тур, і вже знаємо, Україна знає вас як виноруба. Чому? Ви знаєте, спорт і алкоголь? Да, це так... Ні, ну, спорт і алкоголь тільки у футболі поєднуються, мені здається. Але... У глядачів. У глядачів точно. Насправді все досить просто. Я потрапив в 10-му році в Бордо. Я потрапив в Мекку французького виноробства. Безпосередньо спонсорами нашого клубу там являються всі великі шато Бордо. І я мав змогу доторкнутись, подивитись. Мені розказали, як до цього ставляться вони, як вони це роблять. І я насправді просто проникся цією історичною такою культурою. Але ніколи не думав, що я це буду робити як якусь діяльність на території України, чесно. Навіть ніде у світі я не думав, що я це буду робити. Просто... Ну, вийшло так, що збіг обставин плюс допомога безпосередньо французів і технологічна, і там, і порадами. І я просто вирішив спробувати, тому що це було не настільки дорого тоді, це спробувати зробити, і ось зараз вже погруз в цьому набагато глибше. Знаєте, коли ти нічого не розумієш у справі, і все ж таки вирішуєш почати бізнес такий нелегкий, це, ну, так потрібно все ж таки бути впевненим собі. Ну, мені цікаво, я люблю цю тему, тобто, і, якщо чесно, насправді завдяки безпосередній допомозі моїх друзів з Бордо, які давали там і приклади, і якісь направлення, приїжджали до нас, дивились, розказували, це дуже багато дає. Тобто, це речі, до яких пересічні винороби України не мають доступу, а я до цього маю вільний доступ, і це мені дуже допомогло. Стаховський вайн. Коли, так, в принципі, ця марка вина була запатентована? Вона, ну, патент ми відкрили, тобто ми взяли в оренду виноградники в 2015 році. Вони на довгостроченій оренді. В до... Україні? В Україні, звісно. Закарпаття – це місто Берегово. Між Берегом та Мужієвим. Це досить мальовничий край, якщо чесно. Це дуже, дуже виглядає як Тоскана. Як ви його вибирали? Тобто там же потрібно, щоб було багато факторів впливу, погода там. Дивіться, Закарпаття – це Закарпаття і Крим – це єдині два регіони України, які історично були колись виноробними. В Закарпатті вина були ще там 300 років тому під час Австро-Угорщини. Бо це безпосередньо 60 кілометрів від дуже відомого регіону Токай угорського. І ці вина там були завжди. Тобто винарні, виноградники – це історично там було. А звісно, їх було більше білих, тому що регіон був білий. Але, звісно, там під час... Що значить білий регіон? Білий вина, тобто досить кліматично прохолодний для червоних. Вони не дозрівали, тому там сажали білі сорти, які дозрівають швидше. І вони дають, ну, такі або десертні вина мускатні, да, або там легкі і мінеральні вина Різлінг, Фурмін і так далі. Коли все ж таки, по-перше, кліматичні умови змінюються, ми все це бачимо. По-друге, в мене, коли я туди приїхав і подивився, і мені дуже сподобався регіон, бо це історичний регіон, у нас Бруківка лежить, ну, зараз, мабуть, не буду лежати, бо там зараз велике будівництво і трохи накриє, але Бруківку там ще клали чехи за першу Чеську Республіку там понад 100 років тому. Вона там лежить, і це класно, це красиво, там дуже багато історичних моментів, і дуже б хотілося, щоб цей край відновлювався, тому що воно все-таки трохи, скажімо так, не гарно виглядає, його треба трохи оправити, і головне зробити це, щоб воно було автентичним. І, ну, мені здається, що це має дуже великий потенціал, тому що в нас там термальні істочники, в нас є що показати в цьому краї. Чи було сумніви все ж таки залишатися в Україні з бізнесом чи поїхати? Для мене було важливо кинути якийсь якор в Україні, тому що я все життя прожив за кордоном. Тобто це Чехія, Словаччина, Англія, Угорщина. І я знав, що, ну, в мене троє дітей, я готовий там, куди треба буде для дітей поїхати, я туди поїду, буду там жити.
Але все ж таки мати якесь... Батьки в мене живуть в Києві, а я ось Закарпаття, отак не посередині, ближче до Угорщини, але воно безпосередньо логістично мені було дуже легко, тому що 300 кілометрів по автобану, там 3 години я переходжу піший кордон, і я вже на Виноградниках, бо ми безпосередньо в 10-кілометровій віддаленості від кордону. А по-друге, було важливо зачепитись за Україну, тому що я вже настільки багато років тут не жив, ну, тобто постійно відвідував, що хотілося чимось тут зачепитись, щоб воно було, щоб там я, мої діти, вони мали куди повернутися, вони мали що робити. Що потрібно робити? Чи потрібно будувати завод, щоб виготовляти? Звісно, потрібно. Я, на жаль, не мав кар'єри Федерера, тому за своє шато або свій винзавод ми не побудували ще, але проєкт він малювався від зворотнього. Ми зробили продукт, за який нам не соромно. І зараз цей продукт він сам на себе заробляє і технологічно розвивається, і коли він розвинеться, він сам собі побудує виноробню. Як ви позиціонуєте? Все ж таки це таке бюджетне продукт? Ні, це не преміум-клас, це, скажімо так, це достойно доступне, а в наш діапазон, мені здається, десь до 300 гривень пляшка червона. У нас всього три вина з маленькими плюсами, тобто є там ще маленький тираж, там 1600 пляшок, це цвайгель, да, умовно, 1000 пляшок була оранжу, але по факту це три вина, два червоні, одне біле, вони будуть трошки додаватись, але не більше, як 60 тисяч пляшок на рік. І ось до 300 гривень – це такий діапазон, в якому ми продаємося. Ну, не буду оригінально, напевно, якщо запитаю вас, що спільного між тенісом і вином, виготовлення вина? Якщо чесно, дуже мало. Я був професіоналом, я не пив зовсім. Я перший раз вино я пив саме у Бордо, коли мені запропонували у клубі. Але спільного, я вам чесно скажу, в тенісі набагато легше. Бо в тенісі набагато більше залежить безпосередньо від тебе. Ти виходиш на корт, ти маєш змогу помилитись, але це помилка, яку ти там, я кажу, зараз я там буду грати там, удар по лінії. Да? Ти помилився, але ти прийняв це рішення і ти помилився. У вині це набагато складніше, тому що дуже багато факторів від тебе не залежить. Погода, бактерії, там, людський фактор збору. Це дуже багато є моментів. І тому, звісно, відповідальність на корті, коли я зараз граю в теніс, мені набагато легше, тому що немає цих стресів. А так ти ходиш, блін, погода буде, не буде. Ми зберемо врожай вчасно, ми будемо чекати пізніше, якщо нам вистачить часу, щоб ми його зібрали. Це все дуже умовно весело. Тобто на корті ви вже відпочиваєте? Так, більше відпочиваю, да. Так. Ну, взагалі, це дуже така нервова справа. Я зараз перераховувалася, я так розумію, що я ж так напружена була, бо все ж таки люди, погода. А якщо не буде погоди? Тобто це втрата грошей, да, так? Так, да, це чистий мінус. Тобто ми не л'ємо вина, в які ми не віримо. У нас, наприклад, 19 року в нас немає одного з вин, тому що його просто не було. Ми його замінили іншим сортом, і в 20-му році вони повертаються. Тому що у нас просто погода не дозволила нам зібрати те, що ми хотіли. Ми зібрали врожай, він був дуже слабким, і ми з цього не зробили вино. Звісно, це є певні ризики, але це і певний процес, який надихає. Тому що це процес, коли ви втримуєте лозу, вона пускає коріння в ваш теруар, і ви безпосередньо просто намагаєтесь передати особливості, яскравості цього регіону через вино до пляшки. Чи часто перебуваєте саме на виробництві? Зараз частіше, ну, останні два роки дуже часто, до цього менше. Ну, починаючи з 18-го року, я почав заїжджати дуже часто. Мені там недалеко. Зазвичай я приїжджаю там або на день, або на два. Тобто я приїжджаю, весь день працюю, я приїжджаю там о 7-й ранку, залишаюся день, допрацьовую наступний день і ввечері повертаюся до Будапешта. Ну, це, напевно, дуже важко. Все ж таки такий графік. Ну... Нелегкий, дружина вже трошки стимулює мене для того, щоб я залишився вдома більше, бо троє дітей, але все ж таки, ну, воно саме себе не зробить, тому треба працювати. Ну, я так розумію, що змагання є не лише в тенісі, так? Є і в ні. Так, що ви вже виграли? Ні, Олімпіаду виграли. Я вам чесно скажу, у нас є якісь нагороди, я на них не дуже зволікаю, тому що я прийшов до світу вина у Старому світі, безпосередньо так у дуже топовому регіоні з найдорожчими винами світу, і там не дуже ходять на ці змагання вині. Да? Вони роблять своє, вони передають свої теруари, вони роблять вина якісними, і вони знаходять свого споживача. Тобто для них не важливо отримувати якісь нагороди. Так само ми в Україні відправляємо наші вина на якісь конкурси, але я вам чесно навіть не скажу, скільки в нас медалей, бо я знаю, що вони є,
але я не знаю, які вони і звідки вони. Тому що ну, для мене важливо, щоб в нас був якісний продукт, який я, звісно, вожу до Франції, консультуюсь, і ми його навіть там продаємо. Тому для мене ось це якийсь такий маркер якості. Все своє життя ви йшли до перемоги в тенісі, а зараз для вас не важлива перемога щодо саме виробництва вина. Ну чому? Це є перемога, коли ти приїжджаєш до Франції, безпосередньо до Мекки виноробства, і відкриваєш свої пляшки, і тобі французи, винороби, негосіанти, там журналісти кажуть, це класно, це цікаво, це є перемога. Медалька – це, знаєте, це суб'єктивно. Але ж це такі піар, реклама все ж таки, знаєте, коли там дивіться, на пляшки можна побачити багато там. На наших пляшках точно ніколи в житті не буде медалі, наклеєних щось, воно виграло там якесь. Це наша історія. Я представляю, скільки ви книг прочитали щодо виготовлення вина, скільки фільмів придивилися? Ну, фільми легше, звісно, коли ти ж. Я закінчив в СЕД в Лондоні, коли ми там жили. І, звісно, це трохи допомагає, але все одно до винороба мені жити і жити. Так, це треба ще років 30-40. Так, я хотіла спитати, це чи є ви ще чому навчатися? Завжди є чому навчатись, завжди до чого рости. І, насправді, цей процес навіть виноробства, він постійний, тобто інновації, постійно приходять якісь нові, постійно треба дивитись на якісь маленькі аспекти, маленькі деталі. Ніколи не можна зупинятися. Французи це дуже сильно доказують, вони задумуються над такими маленькими речами, над якими в Україні навіть ніхто і не думає про те. Тому, звісно, цей постійний процес, це постійний прогрес. І ми намагаємось рухатись. Я вам чесно кажу, нам рухатись дуже довго, тому що навіть якщо ми будемо бігти на зустріч Франції, ми там не зустрінемось найближчим часом. Але все ж таки треба десь починати. Знаєте, дуже багато так передають у спадок своїм дітям бізнес. Ну, ви про це думаєте все ж таки? Якщо, можливо, там ви не будете на міжнародному рівні там дуже відомим щодо як винороб, можливо, діти, так думаєте про це? Ну, звісно, я вже зараз починаю там приривати дітям, даю їм трошки пробувати по не ковтку, а просто серйозно? Так. Ну, та чому? Вони мають відрізняти сорти винограду, вони мають знати, що є що. Це насправді це те, чому мені бракує. Якщо б я умовно з дитинства пив не кока-колу, а вино, то зараз би мені було набагато легше. Ви так просто про це говорите? Ну, це ж я не даю їм пити там келихи вина. Я їм просто даю на язик спробувати ароматику і відчуття танинів там і так далі. Щоб вони просто мене, ну, мені скажуть, подобається, не подобається. Але головне тут, що вони якось собі пам'ятають. Я їм кажу, це там Каберне Савіньон, це Саперави, це Мерло. Ви маєте відрізняти, воно відрізняється тим, щоб вони собі фіксували. І якщо в майбутньому вони це візьмуть, мені було б дуже приємно. Бо по факту цей проєкт, він не будується на зараз. Це на десятиріччя. Як часто ви п'єте вино? Коли на території України дуже часто, бо в мене дуже багато дегустаційних вечер, дегустаційних якихось промоцій. І ви маєте там пити разом? Ну, так, да, я ж маю, ну, по-перше, я маю розказати, що ми п'ємо. По-друге, я хочу переконатися в тому, що ми п'ємо те, що ми туди налили, бо буває таке коркові хвороби. Тобто це є певні аспекти, але ну, в нас поки що дуже мало коркових, хоча нам наша виробня корків каже, що 1% – це нормальний критерій, до 1%. Але ну, я ж маю перевірити, я маю знати, я маю розказати, описати. Я, звісно, по пам'яті я всі ці вина знаю, але ну, я ж маю показати публіці, що я це ж п'ю. З дружиною в нас, якщо ми відкриваємо пляшку вина, то це тиждень, поки ми її доп'ємо. Тобто в мене один келих за вечір і все, мені більше не треба. Я просто не звик. Для мене зараз, мені по факту алкоголь з дитинства, він був не противним, і я його не сприймаю, він мені не коштує. Тобто він мені не смакує зовсім. І коли я потрапив до світу вина, там же ти не п'єш через смак, ти п'єш для того, щоб щось знайти для себе. Структурність, ароматику, ноти якихось там теруарів або фруктів і так далі, і так далі. Тому для мене це вже більш спорт, як теніс. Я собі його розкладаю, там, так, це, там, та-та-та, воно там такого року, воно може бути старшим, меншим. Тобто я намагаюся рухатись у професіональному напрямку саме щодо дегустації вина. Дуже модно зараз різного виду виробництва запрошувати закордонних спеціалістів. Що у вас? Чи є француз, який вам допомагає? В мене було дуже багато французів, які приїжджали безпосередньо. Вони дивились на теруари, вони дивились наші промислові можливості виноробства, на якому ми розливаємось. І, звісно, в них було багато зауважень, які ми беремо і до яких ми намагаємося рухатись, тому що це все. Це одно фінансовий аспект. Тобто всі наші технологічні можливості, вони впираються в фінанси, які цей проєкт має на себе заробити, щоб це можна було здійснити.
І ну, поки що в нас все дуже позитивно. Ми плануємо там маленькі технологічні особливості робити вже безпосередньо зараз, щоб показати тренд, як правильно виноград має збиратись, як він правильно має ферментуватись, як він має правильно йти усі ці шляхи. Таке практичне питання, у нас вже завершується час, але все ж таки, що ви порадите глядачам нашим, на що потрібно звертати увагу при виборі вина? Треба купляти українське. Я вам чесно скажу, найбільша проблема українських виноробств – це саме стереотип, який був закладений. Я розумію, він був закладений, тому що продукти, які українські виноробні робили раніше, він був, ну, скажімо так, не найкращим. А зараз часи змінюються, і дуже багато маленьких виноробців, які намагаються робити якісні продукти, робити їх правильно, робити їх цікаво. І безпосередньо, звісно, є завжди у кожній країні є виробники, які там роблять нецікаве вино або якесь воно не подобається. Але якщо ви жодного разу це вино не купите, не спробуєте вдома, то це виноробство в майбутньому не має шансів навіть його зробити кращим, тому що, ну, як, якщо воно не купляється, то це постійний якась дотаційний йде варіант. Якщо він йде дотаційний, то, звісно, люди починають звертатися до комерційної складової, і вони починають, скажімо так, шукати компроміси. А компромісів в вині не може бути. Що ж, Сергій, дуже вам дякую, бажаємо успіхів і розвитку. Дякую. Дякую за запрошення. Це була «Точка зору». Сьогодні у нас в гостях був Сергій Стаховський, перша ракетка України та винороб. Побачимось.